13 замість 4. На 9 медалей більше порівняно з минулим роком завоювали кіровоградські легкоатлети на чемпіонатах України у закритих приміщеннях. Про це на прес-конференції повідомив головний тренер збірної області Володимир Абраменко. В порівнянні з минулим роком по результатам точно до тих же соревновань було завойовано спортсменами нашої області 4 медалі різного достоинства. Зараз їх виходить 10, а з учетом спортсменов в эстафетной команде, то и все 13. Найуспішніше наші представники королеви спорту виступили на юнацькому чемпіонаті України. Було найбільш успішне виступлення кіровоградських легкоатлетів за останні 15, якщо не сказати більше, 20 років. Тобто команда зайняла 9 місце і вперше 5 медалей различного достоинства завоювали легкоатлети нашої області. Останні успіхи президент обласної федерації Геннадій Заболотний пов'язує з плідною роботою наших тренерів та спортсменів. У нас дуже хороші тренера, і то, що роблять тренера вместе з... Ми маємо прекрасних спортсменів. То, що роблять наші тренера вместе з спортсменами в цих умовах, які ви можете побачити, я не побоюсь слова сказати, це такий подвиг. Попереду у кіровоградських легкоатлетів юнацькі Олімпійські ігри. Будуть проводитися Олімпійські ігри серед юношей, тобто спортсмени до 17 років. От нашої області можливі кандидати. Це Яна Качур в бігі на 200-400 метрів і Анастасія Думчева в тройному прыжку. Незважаючи на складну ситуацію в Україні, усі проекти обласної федерації легкої атлетики продовжують реалізовуватися, говорить Геннадій Заболотний. Всі проекти, які ми започаткували, які започаткувала федерація разом з футбольним клубом «Зірка», разом з Федерацією легкої атлетики України, вони продовжуються і будуть виконані. Це стосується добудови легкоатлетичного ядра стадіону «Зірка», проведення змагань літом і багато-багато те, що ми з вами напланували. На завершення прес-конференції Геннадій Заболотний, Володимир Абраменко та наші легкоатлети Дмитро Яковенко і Вікторія Мороценко презентували календар «Легкоатлетична слава Кіровоградщини». А наші зірки королеви спорту провели для усіх бажаючих автограф-сесію. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.